Шановні гості, шановні запрошені, дозвольте мені від імені виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради подякувати вам усім за те, що ви прийшли на сьогодні родинне свято. Ще раз ми всі довели, що життя починається з сім'ї. Життя кожного з нас починається з слова «мама». І те, що сьогодні на цій сцені, і не тільки на сцені, а й в ролі глядачів були сім'ї, надзвичайно дуже, надзвичайно. Тому що кожен із вас своїми діями доводить те, що майбутнє нашої батьківщини в надійних руках, в руках чудових матерів. Ще раз дякую усім організаторам свята. Це і управління соціального захисту населення, управління освіти, відділу культури і туризму виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради, центру раннього розвитку дитини. Та найбільша подяка – це сьогодні цим творчим родинам, які не побоялися, вийшли на цю сцену. І не тільки на сцену, а й допомагали, і показували, які чудові роботи вони можуть творити. І разом ми нездоланна сила. З святом всіх! І дякую за те, що ви були тут, на цьому святі. І невеличкі, солодкі подарунки для наших сімей. Дякую вам всім. Наші аплодисменти. Давайте поаплодуємо цим чудовим сім'ям.